Під час засідання у Ленінському суді Кропивницького прокурор Володимир Лещенко просив суд продовжити підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці. Каже, підозрюваний може переховуватися або повторно вчинити правопорушення. Обвинувачується у вчиненні державної зради, тобто діянню умисно вчиненому громадянином України на шкоду суверенітету і територіальній цілісності. Ви згодні з тим, що відносно вас продовжити запобіжний захід тримання під вартою? Затриманий під час засідання у суді попросив не показувати його обличчя. За словами прокурора Володимира Лещенка, чоловіка затримали працівники СБУ 21 січня під час виконання завдання, отриманого від Федеральної служби безпеки Росії, під час встановлення обладнання на електропідстанцію. За версією слідства, обладнання призначене для коригування ракетного удару російськими військовими по критичній інфраструктурі Кропивницького. Захисниця підозрюваного Ангеліна Дуднік позицію підзахисного підтримала. Підозрюваний від коментарів відмовився. Клопотання прокурора про продовження обвинувачення запобіжного заходу у виді тримання під вартою задовільнити. Запобіжний захід у виді тримання під вартою на 60 днів. Тому позицій ніяких не озвучую. Прокурор Володимир Лещенко говорить, підозрюваний надавав покази і визнає свою провину. Досить тривалий час здійснили фіксування дій місцевого жителя. Хотілося б зазначити, що ми його безпосередньо застали на місці вчинення злочину після установки цього GPS-трекеру. І група, яка працювала, вилучила безпосередньо на місці біля цього об'єкту критичної інфраструктури цей GPS-трекер. Фіксували всі його розмови, всю переписку із агентами Російської Федерації та співробітник ФСБ. Каже, у разі доведення вини підозрюваному загрожує від 15 років до довічного позбавлення волі. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.